Дочекалася завершення локдауну Анастасія Руснак. Сьогодні разом з подругою прийшла до кав'ярні, яку ще вихідних відвідували до її закриття на карантин. Чесно кажучи, дуже рада, що локдаун закінчився і я зможу піти зі своїми друзями, посидіти, випити каву та поспілкуватися. Це таке безмежне щастя, що ти не сидиш вдома та не сумуєш, а можеш вибратися та знайти нових друзів. Радіє поверненню до роботи персонал закладу. Круасани. Сьогодні я випікала в звичайному режимі, дуже багато круасанів робили. Потім чіабати, паніні. І отак, знаєте, знову печешся. Це дуже круто. Ми працювали на виніс, але знаєте, на виніс ніхто не хоче брати з собою та йти. Хочуть лишатись в нас. Директорка закладу говорить, було складно працювати під час локдауну. Звісно, ми дуже грустили. Звичайно, ми сумували. Ми працювали не в повному обсязі. На виніс, на доставку. Це не те, до чого ми звикли. Це нам абсолютно не дає можливості себе реалізувати і порадувати наших гостей. Було дуже сумно і важко, але ми протрималися. З прем'єрами виходять із локдауну миколаївські театри. 27 січня ми розпочинаємо показ вистав, але ми не зупиняли роботу нашого театру під час локдауну. Колектив знаходився в репетиційному режимі. Залишається 50% заповнення глядацької зали на великій та малій сцені. Всі соціальні дотримання, скринінг, забезпечення в масках, всі соціальні обмеження, які то виконуються протягом і всього локдауну. За час локдауну поліція виявила 402 факти порушення карантинних норм, з яких винесли 360 постанов про адміністративні правопорушення за частиною 2 статті 44 зі значком 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил щодо карантину людей. Відносно громадян, які перебували в громадських приміщеннях чи транспорті без засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок. Також відносно перевізників, які у громадському транспорті здійснювали перевезення пасажирів з перевищеною кількістю та власників розважальних закладів, магазинів, ринків, які порушували обмежувальні протиепідемічні заходи, складено 42 протоколи. Крім закладів громадського харчування та культури, запрацювали спортзали. Нічого не змінюється у галузі транспортних перевезень. Пасажирів в салоні має бути стільки, скільки й місць для сидіння. А от концерти і масові заходи залишаються під забороною, як передбачає помаранчева зона. Тобто повертаємось до тих обмежень, які діяли до Різдва. Такий режим діятиме до 28 лютого. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.